На час будівництва заїзної кишені по вулиці Кам'янецькій зупинку громадського транспорту філармонія тимчасово перенесли на тротуар у напрямку до південно-західного мікрорайону. Хмельничанин Іван очікує на тролейбус на бетонній огорожі. Там ремонт робиться, то що зробимо? Там ремонт, там зроблять, де хорошо, там, а тут кудовременно. До всього треба вибачати і привикати до всього. Хмельничанка Лариса очікує на тролейбус. Каже, тимчасову зупинку варто було облаштувати. Ні скам'єйки, нічого нема. Неудобно, дуже неудобно. Коли буде нормально, то будемо довольні, а так зараз ніяких зручності нема. Виконуючи обов'язки начальника управління комунальної інфраструктури міста Василь Кабальський пояснює, облаштувати тимчасову зупинку не могли через малу площу тротуару. Додає, ремонт зупинки був необхідний. Питання облаштування заїзних кишень зараз стоїть дуже остро. Перехрестя вулиці Гагаріна і Кам'янецької, воно було постійно, затори були, так як громадський транспорт ставав на зупинці в районі Мрії. І одна полоса у нас повністю штопорилася, і це викликало затори. Аби облаштувати заїзну кишеню, довелось переносити тролейбусні лінії та електроопори, говорить Василь Кабальський. На даний час роботи розпочаті, винесені комунікації і готуються до асфальтувальних робіт. Чиновник каже, закінчити ремонт зупинки планують у вересні. Розповідає, де ще в місті облаштовуватимуть заїзні кишені цьогоріч. Заплановано ще провести будівництво кишені по вулиці Волочиській, це перехрестя з вулицею Квітки Цісик, до сторони залізниці, рух з міста. На даний час там знаходиться на експертизі. За словами Василя Кабальського, проєкт на облаштування заїзної кишені був розроблений ще у 2019 році. Проте через брак коштів роботи розпочали влітку 2021 року. Також додає, жодних змін у русі транспорту на цій ділянці вулиці Кам'янецької під час робіт не заплановано. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.